Для працівників приватного підприємця Романа Машира двірників та косарів гаряча пора триває увесь рік. Адже тримати місто у чистоті і порядку треба незалежно від того, жарко чи холодно на вулиці. Перед святами, під час їх проведення та після них роботи ще більше. І тоді працювати доводиться у посиленому режимі. Що стосується праздничних дней, то, естественно, мы работаем всегда в усиленном режиме. Это и покос травы, это и уборка мусора, это и подготовка к дню города, и подготовка парков, и подготовка площадей. Мы косим траву по улицам, потом улицу Горького косили, парк юбилейный, стадион косили, выкашиваем везде траву. Перед підприємством стоїть завдання – зробити місто чистим до свят, що наближаються. Для цього косарі та двірники забезпечені усім необхідним інвентарем. Особливо багато роботи у парку ювілейному. Плануємо прилягаючу територію убрати, покос трави, звісно, вирізка порослей. Звісно, не забуваємо за всю остальну частину міста. А впродовж самих святкових вихідних порядок на вулицях будуть підтримувати цілодобово. Ми працюємо в круглосуточному режимі, тобто частина людей працює в течение дня, частина людей працює вечором, частина людей працює ночью, тому що моє бажання, і це бажання, звісно, не тільки моє, а всього міста, щоб міст був чистим, ухоженим. І, звісно, ми стараємося, щоб до утра вже міст був убраний після праздника. Роман Машир запевнив, що цього року Покровськ буде чистим і охайним на свята, як ніколи. Тож сподівається, що містяни гідно оцінять старання двірників та не будуть залишати по собі купи сміття.